Всі знають його. Усі знають його як найщирішу, найдобрішу веселу людину. Завжди був душею компанії, завжди піднімав усім настрій, завжди ходив із посмішкою і радів цьому життю. Нікому не відмовляв у допомозі, усім допомагав, підтримував. Таким Юрій Гайше запам'ятав свого кращого друга Олександра Калиновського, який загинув у 22 роки на сході країни під час бойових дій. Юрій Гайша – один із тих, хто прийшов шанувати пам'ять бійця на відкритті меморіальної дошки. Завдяки мужності наших розвідників вдалося уникнути значно більших втрат. А згодом ми узнали, що серед цих трьох воїнів був і наш миколаївець Олександр Калиновський. Дозвольте урочистості з нагоди відкриття меморіальної дошки Олександру Геннадійовичу Калиновському вважати відкритими. Ігор Домбровський разом із Олександром Калиновським служив у 72-й окремій механізованій бригаді. На відкриття меморіальної дошки чоловік приїхав з Києва. Ця світлина повністю відображає його образ. Таким Сашка я запам'ятав, коли зустрілись перше з ним. Це перед тим, це була весна 2014 року. Він, знаєте, він і був і в військовій справі, так само таким успішним, веселим. Про Сашка можна багато казати, багато про кожного загиблого можна казати. Але, знаєте, усвідомлювати треба головне, що ці події, які зараз відбуваються, вони повинні бути не замовчувані. Вони повинні бути головними в риториці будь-кого. Тут, у будинку на вулиці генерала Карпенка, раніше жив Олександр Калиновський. Його сусіди виходили до мікрофону та згадували хлопця. Я цього чоловіка знав з дитинства. Він собачником був, він дуже любив свою собаку. Спочатку він підбирав собак, яких збивали, а потім він взяв боксера. Я допомагав його дресирувати цю собаку. От він погиб 22. Ось він загинув у 22, а на той момент, який я з ним познайомилась, йому було 17 років. Він нашим сусідом був. Можна бути чоловіком у 20, але не бути ним у 30. Ось він уже в 17 був чоловіком. Його мама сама виховала. Він дуже поважав жінок. Цього року це 8-ма меморіальна дошка, встановлена в пам'ять про миколаївських бійців, які загинули під час російсько-української війни. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.